Підбиваємо підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Джона Леннона ремонтують, відновлена дорога, енергонезалежність, нові технології. Нові парти – все для школярів, томатна мека, вирощування помідорів, свято для малечі, ляльковий ажіотаж. У травні закарпатська митниця перерахувала 45,5 мільйонів гривень на будівництво доріг. Про це повідомляють у прес-службі ДФС у Закарпатській області. Як йдеться в повідомленні, щомісячний плановий показник митницею за травень перевиконано на 93,5 мільйонів гривень. На будівництво та реконструкцію доріг в Закарпатській області спрямовано 45,5 мільйонів гривень. Це становить 50% від суми перевиконання визначених у розписі державного бюджету загального фонду. Найбільше коштів на ремонт доріг акумульовано у травні, квітні та березні 2017 року. Маленьке село Калини на Тячівщині протягом тривалого часу було в центрі уваги через скандал з перейменуванням вулиці. Нагадаю, 4 березня минулого року вулицю Леніна назвали ім'ям соліста групи «Бітлз» Джона Леннона в рамках закону про декомунізацію. Відповідне розпорядження видав голова ОДА Геннадій Москаль. А вже зараз цю вулицю вирішили нарешті її відремонтувати. Більше розкаже Алла Легеза. В березні минулого року ряд ЗМІ поширив інформацію про перейменування вулиці Джона Леннона на Слов'янську. І вже за кілька днів на сайті Закарпатської ОДА з'явилася заява Москаля. Ніякого рішення сільради села Калини про перейменування немає. Назва Леннона залишається і де юре, і де факто. Більше того, розроблені експертиза і проект на ремонт вулиці, де чітко вказана назва – Джона Леннона. Гроші на ремонт заплановані, однак будуть виділені тільки за умови збереження теперішньої назви вулиці. І Леннон таки прижився у тячівському селі Калини, а обіцяний капітальний ремонт центральної дороги зробили. 700 метрів нового асфальтного покриття вже встелили мукачівські підрядники. Кошти на капітальний ремонт шляху виділили з обласного бюджету. Це завдяки Джону Леннону. І все. Більшість місцевих довго не могли змиритися з перейменуванням вулиці на честь Леннона. Але сьогодні солісту «Бітлз» завдячують новою дорогою. А що ви думаєте з того приводу, що тут якраз перейменували вулицю? Дуже добре, бо є дорога файна. 700 метрів нового покриття – це поки тільки невеликий бонус калинам за прихильність до творчості бітлів, каже сільський голова. 2 кілометри 800 метрів дороги на вулиці Джона Леннона ще залишаються невідремонтованими. Все ж роботи мали б продовжити цього року. Відповідні проекти робіт затверджені. В селі чекають лише на кошти з обласного бюджету. На них, до слова, розраховує й увесь район. Цього року мають відновити дорогу у багатьох селах Тячівщини. Вже деякі роботи зробили в румунському регіоні, в селах румунських. Там будемо продовжувати. Це саме Абша, Топчино, Глибокий потік, Калини. Зараз оці підрядчики переходять у Терново. Потім у нас є Вільхівські лази, Угля, Теребля, Дулово, Велика Уголька. Ну і весь кущ, верхній кущ – це з Дубового до Німецької Мокрої і до Лопухова. На роботи планують витратити близько 70 мільйонів гривень. Із коштів фонду регіонального розвитку, районного, обласного бюджетів, а також розраховують на результати від так званого дорожнього експерименту. У Мукачеві прокладуть ще одну вулицю, яка сполучить місто з трасою Київ-Чоп. Будівництво вулиці Шептицького у мікрорайоні Росвигово розпочнеться вже найближчим часом після проведення усіх тендерних процедур. Фахівцями вже розроблений детальний план майбутньої вулиці та схема організації дорожнього руху на ній. Вулиця Шептицького з'єднає у майбутньому вулицю митрополита Володимира, колишнього генерала Петрова, з кільцевою розв'язкою на трасі Київ-Чоп навпроти гіпермаркету «Епіцентр». Мета будівництва нової вулиці – розвантаження трафіку у місті, особливо у години пік при виїзді з міста на трасу Київ-Чоп. Варто додати, ця дорога веде до земельної ділянки, що належить родині міського голови Мукачева, і там наразі будується супермаркет з автостоянкою.
У Мукачеві вирішили прокласти новий автошлях, що з'єднає трасу Київ-Чоп із вулицею митрополита Володимира, колишня генерала Петрова. Відповідну інформацію оприлюднило інтернет-видання «Мукачево.нет» із посиланням на міську раду. На сайті опублікували і проект нової дороги, згідно із яким нова вулиця з'єднає у майбутньому так звану бетонку у мікрорайоні Росвигово із трасою. Завершуватися вулиця буде на кільцевій розв'язці, що навпроти гіпермаркету «Епіцентр», та будівельного майданчика, де згідно із паспортом зводять новий торговий центр «Сільверленд», який, як відомо, належить родині міського голови. Ми обійшли всю прилеглу територію, аби зрозуміти, де саме прокладуть автошлях. Дорогою ми зустріли чоловіка, що все життя працює архітектором. Разом із ним вивчали проект нової вулиці, аби зрозуміти, де буде стартувати дорога. Вот, это генерал Петрова, вот здесь это будет. То вот здесь идет идеал у нас, первак. Рестораны по правой стороне. И вот на самом завороте, вот на, по правой стороне, если на заезд, там стоит участок такой частный, огороженный. И, по-моему, либо его захватывают, либо рядом с ним, вот там идет уже такой переход, все люди ходят на свои участки. Старт нової вулиці Шептицького буде із кільцевої розв'язки, що найімовірніше зведуть позаду багатоповерхівок на вулиці Митрополита Володимира 22 і 24. Згідно із детальним планом та схемою організації дорожнього руху, ймовірно, нова кільцева розв'язка буде розташована саме на цій місцевості, що поки заростає чагарниками. Автошлях будуватимуть з нуля, і пролягати він буде через землі, де сьогодні місцеві вирощують городину та мають гаражі, припускають місцеві, зважаючи на проект нової вулиці. За їх словами, сьогодні немає необхідності будувати ще одну дорогу, адже на трасу і так можна виїхати з двох вулиць – Данила Галицького та з автомобілістів біля поста ДАІ при в'їзді в Мукачево. Це виходить просто локальна зв'язь самого району. Вот район Росвиговский, вот этот, где генерал Петрова, связь с этим эпицентрами и вот этими маркетами. Вот единственное функциональное его. А так получается дубляж трассы, никому не нужны. Звідси виїзд є, і з тої сторони виїзд є, якщо так от робити, то ну, не бачу сенсу. Я думаю, що оскільки нема необхідності, то ну, в цих дорогах, то скоріше всього, що це робиться для того, щоб ну, зробити певні кошти для тих організацій, які будуть будувати цю дорогу. Хтось хоче файні гроші заробити або ще щось для людей, зробити їм більше. Совпадення? Не думаю. Поки невідомо, скільки планують витратити на будівництво нової дороги, але зрозуміло, що це буде коштувати платникам податків міста, простіше кажучи, жителям Мукачева, не один десяток мільйонів із їхніх кишень. Люди кажуть, краще б ці кошти витратили на ремонт доріг. Думаю, гроші треба вложити в вулицю Росвигівську. Там вона розбита вже давно. Лучше вложити от старі ці участки, в смислі старі дороги, тут проїжджі, що, смотрите, не проїхати, не пройти. Будівництво нової вулиці Шептицького у мікрорайоні Росвигово розпочнеться вже найближчим часом після проведення всіх тендерних процедур, повідомляють ЗМІ. У квартирі Мукачівки знайшли наркотичні речовини. Правоохоронці під час обшуку в квартирі 36-річної місцевої мешканки, яка проживає в багатоповерхівці напроти дитячого садочку, виявили та вилучили 67 згортків фольги з порошкоподібною речовиною білого кольору, схожою на синтетичний наркотик метамфетамін, загальною вагою близько 20 грамів, та 42 згортки фольги з речовиною, схожою на марихуану, вагою 84 грами. Орієнтовна вартість вилученого наркотовару на чорному ринку становить близько 70 тисяч гривень. Усе вилучене направили на експертизу. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Погоріли на хабарі. Оперативники управління захисту економіки спільно з правоохоронцями та військовою прокуратурою затримали працівника прикордонної служби та митника на пункті пропуску під час одержання неправомірної вигоди у розмірі 750 доларів США. Посадовці вимагали цю суму за безперешкодне ввезення на територію України номерних агрегатів до транспортних засобів без відповідної реєстрації та розмитнення. Наразі проводять огляди місця подій та обшуки за місцем роботи та проживання службовців. В Ужгороді розпочалося масштабне антитерористичне навчання. Тренування, що відбувається в умовах максимально наближених до реальних, проводить антитерористичний центр при управлінні СБУ України в Закарпатській області за участі поліції, Нацгвардії, ДСНС, прикордонників, підрозділів Збройних сил України, органів державної влади та інших суб'єктів боротьби з тероризмом.
В управліннях просять мешканців та гостей міста з розумінням поставитися до певних незручностей, зберігати спокій, дотримуватися правил особистої безпеки та мати при собі документи, що засвідчують особу. На Закарпатті прикордонники вилучили елітне авто через контрабанду. Наш співвітчизник залишився без «Мерседеса» 2014 року випуску вартістю 800 тисяч гривень через сховані у автівці 820 пачок цигарок. Приховати їх у конструктивних особливостях цієї іномарки намагався громадянин України. Він прямував до сусідньої країни через пункт пропуску Тиса. Сума вилученого тютюну разом з іномаркою склала 820 тисяч гривень. Декларанти Закарпаття, котрі подали податкові декларації про доходи за 2016 рік і визначили до сплати ПДФО та військовий збір, до 1 серпня 2017 року повинні перерахувати вказані суми до бюджету, нагадують в Головному управлінні Державної фіскальної служби в Закарпатській області. Кожен, хто подав декларацію про доходи за минулий рік та спрямує до бюджету податки, зробить свій індивідуальний внесок у добробут нашої країни та територіальної громади, де проживає. Наразі громадяни Закарпаття, котрі подали річні податкові декларації про отримані у 2016 році доходи, визначили до сплати 9,5 мільйонів гривень, з яких 4,5 мільйони гривень вже сплачено до бюджету. У головному органі ДФС області звертаються з проханням до тих декларантів, котрі ще не виконали свої податкові зобов'язання, у визначені законом терміни сплатити належну суму податків до бюджету. Нагадаю, що в області громадяни подали 4,5 тисячі декларацій про доходи. Варто зазначити, що цьогоріч вкрай свої доходи задекларували 25 мільйонерів. Село Боржавське, що на Виноградівщині, славиться на всю Україну вирощуванням помідорів. 98% місцевих жителів вирощують томати сорту «Примадонна». Як вирощують жителі села Соковиті червоні плоди, цікавилася Ірина Ковальчук. Томатна Мекка – так називають село Боржавське, що на Виноградівщині, відоме на всю Україну як помідорна столиця. Всі без винятку тамтешні вирощують соковиті червоні плоди у теплицях. Проживаю вже тут 30 років і вирощую помідори. Гектар в мене небагато, примірно 50-500 пайовиків і всього остального, що є в мене у підлеглого. Вирощую помідори, допустимо. П'ятеро, я, дружина, дочка, зять і тьоща. Ну, і змозі, як можна, так і процвітаємо. Взагалі в селі почали займатися з середини 70-х років, більш професійно з 80-х. Але якщо був період, коли вирощували частково помідор, частково, самий перший сорт був, не сорт, самий перший товар, це була капуста. Потім помідор і потім перець. Але з часом, з плином часу, якщо заріччя залишилось на капусті і на перці, то наші боржавчани підсіли, так би мовити, на помідор. Примадонна – саме цей сорт томатів вирощують жителі Боржавського. Хоча тамтешні пробували перейти на інші селекції, до прикладу голландські, але вони не витримували погодних умов і не давали хороших врожаїв. Перевага цього сорту в тому, що він має носики. Чомусь в даний період, останні 10 років, попит на помідор з носиком має дуже сильний. І більше того, підійшли кліматичні умови, де він дуже гарно засвоївся. Пачка насіння коштує 450, а якщо це елітний ряд, то і за 500 гривень. Ну, а сходи бувають інколи дуже слабі. Працювати на майбутній урожай місцеві починають з початку січня. Кажуть, все починається з насіння, яке постачають із Придністров'я. Насіння починаємо перед Новим роком. Уже хто як, там тиждень до Нового року, після Нового року, але до Різдва стараються всі висіяти розсаду. Ну, а потім вона до місяця у парниках росте, потім іде пікіровка, ще місяць у парниках знову випікірована розсада, ну, а потім вже перекладаємо у ґрунт. У плівки знову треба гріти, вирощувати. І так десь кінець березня, початок квітня люди висаджують у такі плівки. Хто в ангари, це металічні конструкції. Парники більшість тамтешніх споруджують самотужки. Так, теплиця розміром 9 на 50 метрів обходиться приблизно у $500 США і розрахована на 2200 кущів томатів. Це перші зав'язки,
Потім йде середина і нарешті верх. Це теж все зав'яжеться і гарно так виглядає. Ну, а є і таке, залежить від погодних умов, як вони погано впливають і потрапляються такі негарні плоди. Загалом витрати складають 30 і більше відсотків ціни реалізації томатів. Перші плоди достигають наприкінці травня, на початку червня. Урожай збирають аж до жовтня. Визначити врожайність томатного куща важко. Все залежить від погоди. Дуже їх любить. Дуже любить фітофтора і обов'язково є різні препарати, якими обробляють. Написано на пачці, що кущ повинен дати до 4 кілограмів, але це не завжди так. Не завжди. В основному 2-2,5, може хіба вже дуже-дуже гарний урожай, то може бути і більше. Продають томати в основному оптом. Покупці приїжджають з усіх куточків України і завантажують автівки у селі. Але возять тамтешні помідори і на гуртові ринки в Мукачево, Виноградів, Львів та Київ. Наразі ціна за кілограм 23-25 гривень. Далі буде знижуватися, адже сезон тільки стартував. Ми сильно залежимо від завозних помідор. Турція. Тому що про нас ніхто не дбає. Я кажу, нам, аби не мішали. Контрабандою завозять з Турції, з Польщі, з Угорщини. Завозять дешевше набагато. І тому ми залежні трошки від тієї ціни. Вирощування томатів – справа нелегка. Але місцеві кажуть, на життя заробляють. І головне, не доводиться їхати на заробітки далеко від дому. У рамках інфотуру під назвою «Енергонезалежність. Наша спільна справа» в Ужгород завітали екоактивісти та експерти провідних природозахисних організацій. У центрі міста вони розгорнули виставку, де усі охочі могли ознайомитись із роботою пристроїв, які працюють на альтернативних видах енергії, а саме сонячних батарей, установок для нагріву води. Детальніше у сюжеті моїх колег. Розповісти українцям, що кожен з нас може робити уже сьогодні, аби досягти економії коштів та енергонезалежності на рівні квартири, будинку, міста та держави загалом, екоактивісти вирішили в інфотур містами України. Кінцевою зупинкою стало Закарпаття, а саме Ужгород, де на площі театральні гості розгорнули спеціальну показову виставку. Ужгород – це насправді наша остання точка нашого інформаційного туру, який називається «Енергонезалежність. Наша спільна справа». Тобто ми їздимо по містам України і розказуємо людям, як можна за допомогою різних способів економити ресурси, ставати енергонезалежними і робити енергонезалежними себе і нашу спільну країну. Виставка отримала декілька локацій, де кожен охочий має змогу поспілкуватись з екоактивістами. Одна із основних – сонячні батареї. Їх, за словами Олега, який приїхав з Рівного, досить просто зробити в домашніх умовах. Ось, до прикладу, така сонячна батарея впродовж декількох годин може повністю зарядити мобільний телефон. Ця батарея виготовлялася як такий більше презентаційний зразок, щоб показати людям, що нічого складного в батареях немає. Достатньо просто замовити такі от фотоелементи. Я їх замовляв на китайському інтернет-магазині. Була справа техніки їх спаяти всі разом, підібравши 12 вольт. Тобто фактично, коли світить на цю панельку сонце, вона дає 12 вольт. І через автомобільний перетворювач, який зроблений для автомобілів, щоб заражати мобільні, я підключив і зараз заражаю телефон. Заощадити на гарячій воді екоактивісти пропонують завдяки ось такому саморобному пристрою, який вони назвали «сонячний колектор». У літні спекотні дні вода в ньому може нагріватись до 60 градусів. Працює пристрій і взимку. Зимою можна використовувати антифриз або спирт, розмішаний з водою. В силу того, що сонячне проміння попадає, воно нагріває наші трубки металеві і відповідно нагріває воду. Через те, що гаряча вода, вона легша, ніж холодна, холодна її виштовхує наверх, тому вона піднімається в нас по цій конструкції вверх до нашого бачка з водою, де в нас знаходиться змійовик мідний і віддає це тепло воду, яку ми безпосередньо обігріваємо. Найбільш цікавим та наочним прикладом для перехожих стала незвична конструкція, яку іншими словами можна назвати сонячна піч. Саме завдяки її променям, які спрямовані в одну точку і дають високу температуру, можна навіть довести воду до кипіння. Екоактивісти варили на сонці каву для всіх охочих. Сонячна піч, яка працює по принципу тому, що вигнута поверхня, яка покрита відбивною плівкою, відбиває всі сонячні промені, які на неї потрапляють в одну точку. В цій точці фокусу створюється дуже велика температура, і на основі цього можна побачити, що будь-яка поверхня може підігрітися і приготувати можна їжу за рахунок цього. Ми щойно приготували каву, вона втекла трішечки. Ось.
Також упродовж дня команда інфотуру збирала підписи під петицію до уряду із закликом виділяти більше коштів на фінансування заходів, пов'язаних з енергоефективністю. До прикладу, у державному бюджеті України на 2017 рік на енергоефективність передбачено у 60 разів менше коштів, ніж на житлово-комунальні субсидії. Президент нагородив закарпатського прикордонника Тараса Сервила, який врятував життя двом нелегальним мігранткам. Він отримав медаль «За врятоване життя». Про це повідомили у прес-службі загону. Почесну нагороду офіцеру прикордоннику вручив президент Петро Порошенко. Наприкінці минулого року Тарас Сервило врятував від загибелі двох неповнолітніх іноземок, які намагалися незаконно перетнути кордон з України до Угорщини. Тікаючи від прикордонників, дівчата провалились під кригу та почали тонути. Тарас, який очолив в той день прикордонний наряд, не роздумуючи кинувся їм на порятунок. Утікачками виявились дві громадянки В'єтнаму, які намагались покращити своє життя в Європі. У наш час матеріально-технічна база у школах не завжди відповідає вимогам. Діти подекуди сидять за тими партами, за якими навчалися ще їхні батьки. Чиновники часто не чують педагогів, які вимагають покращення умов навчання, і нерідко ініціативу у свої руки беруть меценати. Так, днями понад 500 комплектів шкільних меблів отримали 11 шкіл на Рахівщині. Яна Шершун розкаже більше. Понад 500 комплектів шкільних меблів європейського зразка цими днями отримали 11 шкіл Рахівщини. Це дасть можливість укомплектувати по 1-2 класи у навчальних закладах і трохи покращити матеріально-технічну базу. З нового навчального року школярі Рахівщини матимуть змогу навчатися за новими партами. Меблі європейського зразка цими днями вже почали завозити у школи і потрохи облаштовувати класи. Отримали їх за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Вчителі кажуть, допомога суттєва, адже матеріально-технічна база у школах досить слабка. Матеріально-технічна база нашої школи, можу сказати, що не на високому рівні. Стараємося, завдячуючи спонсорам, отже, як ви бачите, вже є доказом того, що два класи було забезпечено цими партами. Матеріально-технічна база школи, звичайно, далека від ідеалу. Ми потребуємо, скажімо так, не тільки парт, але ми вдячні і кожній маленькій допомозі. З понад 500 парт близько 200 віддали у школи Рахова. Міський голова каже, допомозі раді, адже з'явилася можливість наблизитися до європейських умов навчання. Сьогодні ми отримали знову величезну допомогу від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Допомога надійшла у вигляді шкільних парт. Задоволені всі, діточки задоволені, вчителі задоволені і дуже задоволені батьки. Головне, кажуть вчителі, дітям подобаються. Сидіти по один для них в новинку. І деякі з нетерпінням чекають нового навчального року, щоб випробувати нові шкільні меблі. Діти бачили, задоволені, тим більше, що вони, що для них було дивно, що вони індивідуальні. Вони ж задавали мені запитання, що ці парти так будуть розташовані, як і тепер. Кажу, так, ви будете індивідуально сидіти. Я їм іще це підкреслила, що, звичайно, за кордоном, ось в таких умовах і в таких розкладених по індивідуально партах вчаться. Ну, незвично, цікаво і приємно, комфортно. На офіційній сторінці угорського консульства повідомили вимоги до українців, які будуть перетинати кордон після введення режиму безвіз. Консульство Угорщини в Ужгороді наголошує, що з 11 червня 2017 року застосовується безвізовий режим перетину кордону, однак звертають увагу, що цей режим діє щодо осіб, які мають біометричний закордонний паспорт. У той самий час небіометричні закордонні паспорти залишаються дійсними до закінчення терміну їх дії. Тому отримання візи для власників таких паспортів і надалі залишається обов'язковою умовою перетину кордону. Консульство Угорщини повідомляє, що громадяни, які мають біометричний паспорт, можуть в'їжджати на територію Шенгенської зони за наявності відповідного фінансового забезпечення. У випадку, коли цільовою країною для в'їзду виступає Угорщина, сума, необхідна для кожного нового в'їзду, складає 10 тисяч форінтів, приблизно 35 євро. Також при перетині кордону співробітник прикордонної служби Угорщини обов'язково запитає про мету поїздки, перевірятиме наявність необхідних для перебування коштів і при необхідності бронювання, проживання та авіаквитки. Однак ці вимоги не стосуватимуться громадян України, які мають у біометричному закордонному паспорті раніше видану візу. Від них угорські прикордонники не вимагатимуть пред'явлення оригіналів документів, на підставі яких була видана віза. У
У Туреччину відтепер можна літати з ID-карткою. 14 березня цього року урядами України та Туреччини було підписано угоду, що дозволяє українським та турецьким громадянам здійснювати взаємні поїздки за паспортами у вигляді ID-карт, тобто без закордонних паспортів. Громадяни України та Туреччини, у яких є ID-паспорт, зможуть виїжджати, в'їжджати, прямувати транзитом та перебувати без віз на території Туреччини і України відповідно терміном до 90 днів протягом 180 днів. 1 червня у світі відзначали День захисту дітей. Для малечі справжнє свято організували і на Тячівщині. У Солотвині діти розважалися, брали участь у змаганнях, ласували смаколиками. Була на святі моя колега, вона й поділиться своїми враженнями уже за мить. Справжнє свято до Дня захисту дітей організували у Солотвині місцеві творчі колективи. Танці, співи, майстер-класи, квести не залишили байдужою жодну дитину. Прекрасне свято радості і надії для дітей у Солотвині організовують не вперше. Проводять їх з метою демонстрації талантів та задля розваг дітей. Десь рік назад у нашому садочку провели ми свято Івана Купала, на якому, як зазвичай, запрошуємо усіх директорів, завідувачів нашого селища. І за розмовою ми почали це. А чому б нам не проводити у центрі, у парку? Тому що у нас дуже гарний парк побудували, дуже акуратний. І для дітей, щоб була розвага. Але головний принцип був у тому, щоб ми приєднали усі нації. Уже традиційно відвідав захід голова селища і наголосив на їх важливості, адже це приклад співдружності та мирного співжиття у населеному пункті. Вместе всі садики, всі школи, що очередний прийом, примір нашої дружби і співдружності в нашому поселку. Організаторами дійства виступили творчі колективи навчальних закладів Солотвина. Садки та школи мультинаціонального населеного пункту мали чим порадувати відвідувачів. Співи українською, румунською, угорською, танці юних талантів. Найбільше схвальних відгуків від дітей отримали майстер-класи, розмальовки на обличчі, виготовлення прикрас, змагання та катання на возі. Щасливі обличчя видно навіть за фарбою. Подобається мені свято дуже. І мені намалював ця дівчина. Мені сподобалося, як діти виступають. Красилась на лиці та робила буси. Намалювали мене і була на батуті, і там була. Батьки зізнаються, їхні діти дуже цікаво провели час. Було б добре, якби такі заходи проводили частіше. День захисту дітей відзначили і в гуманітарно-педагогічному коледжі МДУ. Тут студенти влаштували розваги для учнів молодших класів однієї зі шкіл. Як це відбувалось, бачили мої колеги. До Дня захисту дітей у гуманітарно-педагогічному коледжі МДУ цього року готувались особливо. Студенти підготували для учнів 4 класу 13 школи незвичне свято. Тут діти мали змогу не лише погратись та відсвяткувати свій день, а і навчитись новому. Свято складалось із двох частин. Спочатку для дітлахів влаштували концерт. Розпочали його з урочистих привітань та пісні у виконанні студентки 4 курсу з Вербаль Маріанни. Урочиста частина проходила у формі гри. Дітям дали змогу обрати собі одну з 5 команд, де, власне, вони розважались, фарбували, танцювали, грали ігри та отримували подарунки. Дівчата віддали перевагу групі Мікі Маусів. Хлопці ж здебільшого обирали компанію піратів. Другою частиною заходу став мовний табір. Навчати дітей тут будуть студенти 3-го та 4-го курсів. Розповіли нам, що вони не просто так стають викладачами у мовному таборі. Готувались до цього та проходили фахову підготовку до такої роботи. Наші студенти, залучені до цього проєкту, пройшли фахову підготовку з питання організації літніх, оздоровчих та мовних таборів, метою яких є підвищити рівень володіння іноземною мовою, а також спонукати школярів практично застосовувати знання, отримані впродовж навчального року.
Керівництво коледжу наголошує, що такий табір просто необхідний, бо знання іноземних мов наразі дуже важливе. Знання мов іноземних інших держав – важлива складова в підготовці нашого фахівця, тому що час того вимагає. Я переконаний, що наші студенти, здобуваючи додаткову кваліфікацію вчителя англійської мови і вчителя німецької мови, посприяють ефективнішому засвоєнню учнями знань з іноземних мов. Головною героїнею мовного табору сьогодні була Мері Поппінс, яка як справжня нянька вчила дітей розмовляти та співати англійською та німецькою мовами. Студенти розповіли нам, з якою метою створили мовний табір. Вирішили зробити на День захисту дітей такий експериментальний табір, і ми пройшли першу апробацію, запросили дітей 13-ї школи, провели з ними деякі вправи на англійській та німецьких мовах, погралися, поспівали пісеньки та провели весело час. Дітям такі заходи подобаються, тому радо поділились із нами своїми враженнями. Я була в команді Мікі Маусів, ми там гарно проводили свій маленький час. Потім ми були в залі і проводили різні конкурси, танцювали. Я хочу ще брати участь, мені дуже сподобалося. Я приймав участь в конкурсах, мені було дуже цікаво. І діти, і організатори результатом задоволені. Обіцяють, що такі заходи стануть традиційними. Без сюрпризів та розваг не залишилися ужгородські дітлахи. В замку для вихованців, дитбудинків та будинків сімейного типу влаштували справжнє свято. Малечу вчили виготовляти ляльку-мотанку, провели для дітей екскурсію ужгородською фортецею. Рибаки купують такі дзвіночки, щоб чути, коли риба їмається. І цей дзвіночок просто сюди треба буде пришити. Воно, по-перше, буде на тому дзвіночку стояти, а по-друге, коли ви будете її брати в руки, то вона буде дзвеніти. Бо ця мотанка називається дзвіночок. В Ужгородському замку ляльковий ажіотаж. До Міжнародного дня дітей для малечі тут влаштували справжню майстерню. Щоправда, із виготовлення ляльок-мотанок, які ще з давніх давен мали для українців сакральне значення, були оберегами. Беремо і зав'язуємо. Так, витягуємо ниточку. Хто не може витягнути, відріжемо, але всі ниточки вони так, ось так. І обов'язково для такого оберегу майстрині використовують натуральні тканини, які не ріжуть ножицями, а рвуть. Сьогодні ми робимо таку оранту благодать, яка тримає ручки вверх. Це означає при будь-яких обставинах в житті, щоб ніколи не піддаватися тим обставинам, а щоб знаходити завжди вихід, знаходити дорогу. Це така лялька на щастя. Я думаю, що вона потрібна від дитини до дорослого. Але ось Настуня замість ляльки-мотанки шиє пташечку. Дівчинка щомісяця відточує свою майстерність, якої її навчила мама та бабуся. І сьогодні вона розповідає нам свої секрети. Брали нитку та й іглу і шили. А далі вивернули. А тепер накладаємо поролона і трави для запаху. А за роботою дівчинки пильно стежить бабуся, як і за творчістю інших своїх дітлахів. Жінка виховує 10 дітей. Каже, що пишається майстерністю своїх маленьких рукодільниць. О, старша зробила. Ну, вони й вдома роблять, вони в мене зато привикли, бо ми часто вишиваємо, займаються рукоділ, все, допомагають діти, все ж ми їх навчили. Так що в мене діти самі ліпші. На майстер-клас з'їхалися 9 родин із усього Закарпаття. Це вихованці дитячих будинків та будинків сімейного типу. Такі цікаві заходи організовують уже втретє і спеціально до Міжнародного дня захисту дітей. Ми традиційно проводимо з управлінням культури майстер-класи по виготовленню писанки, а також майстер-класи по виготовленню такої ляльки. І відрадно, що такі от акції, вони, скажімо так, не тільки от як обов'язкові для нас, щоб провести щось, вони мають успіх серед дітей, серед батьків, і вони самі виявляють бажання і наперед напрошують, чи буде такий, що ми б хотіли приїхати. Свято для малечі тривало весь день. Після майстер-класу на дітлахів чекали приємні призи та цікава екскурсія Ужгородським замком. На Закарпатті на висоті понад 1500 метрів над рівнем моря розквітли нарциси вузьколисті. Ця квітка масово цвіте в першій половині травня у долині нарцисів. Зараз він вкрив луки у високогірних масивах Великобичківського лісомисливського господарства на полонині Апицькій.
Також нарциси розквітли і у масивах Рахівського лісодослідного господарства, у Квасівському лісництві, урочище Тростянець на полонині Браївка. Як червонокнижний вид, нарцис вузколистий під постійним наглядом лісівників і ботаніків, адже цей вид допомагає проводити якісну оцінку стану навколишнього середовища. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Оздоровлення дітей, відпочинок для малечі, реконструкція тротуару, очікуваний ремонт, іпотерапія для бійців, потрібна реабілітація. Такою була інформаційна п'ятниця. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва, Мирова та Затишко. В оселі побачимось на цьому ж каналі.